Głowy bolą, trzeba tabletki jeść. Jaka ciężka życie w naszych czasach. Po takim mieście, nie? No takie, wiesz, no jedziesz i jedziesz, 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 to samo, idzie. Po takich na przykład tych mieszkaniowych, tych wszystkich osiedli, wiesz, podmiastowych, nie? No jedziesz, jedziesz, to samo, jedziesz, jedziesz, no nie ciekawie, no nie ciekawie. Ja chcę, żeby było ciekawie. Jutro jest ciekawie. To no właśnie, ty ciekawie jechać trolejbusem przez miasto. Ty jedziesz, ty czujesz, że ty żyjesz, bo dookoła ciebie coś ciekawego dzieje się, rozumiesz? Так, так, архітектура комунікується, архітектура навулує до якихось визвань нових, розумієш? Якось там, наприклад, вішонця в повітрі дом, ні? Це десь є неможливо, ні? Але ти побачиш, ти захочеш жити. Думаєш, о, так, навіть таке щось можна зробити. Чому, а може, в цьому, є ще цьколяк можна зробити, розумієш? Розумієш, архітектура, яка навулує до життя ютро. Значить, до життя ючішего, розумієш, таке, не то, що життя в'ютше, типу, ну, ютро будемо жити, ні? Не в тим, життя таке ючеше, життя футуристичне, розумієш? Життя дуже апгрейдове таке, розумієш? Вона полега на тим, що побудзання, розумієш, ті, хто вже можуть щось робити, нех вони роблять, нех побудзають тих, хто вже не може робити, або не хоче, або не ведзу, як робити, робить щось цікавого, розвіяться, розвіяться, то є цілем ютра, розумієш? Розвий, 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 розумієш? То є цілем ютра. Бо не всі хто розвіється, всім добре і так, от, діся жим. Всім добре. Не цікаві. Не цікаві є, розумієш, нудно, ну це ж так, от та рутина, ні? Рутина от чого йде, от тего живеш то само, розумієш? Я страшно не хочу ті рутини, ясно, що вона бенді, ні? Ясно, що ми не унікнемо, ну в кожному, в якимсь проценті вона завжди бенді, ні? Ну, але я хочу, щоб люди бачили, що рутина бенді, і давай ще мислимо більше, скільки цікавшого, щоб не було тієї рутини на тілі длуги, ні? Щоб, вєш, появилась трохи рутина, а ми йшли щось нового, в чому от матя. О, а ще цікавей. Розумієш, щоб на тілі було цікаве життя, щоб та рутина так мінімалізувати, щоб вона була, не називалася вже рутина, а була таким нормальним моментом між чимось цікавим. Але не таким другим, що живеш в другості життя, ні? Родився, щось цікавого побачив і того під смертю щось цікавого побачив, все, дякую. Щоб, вєш, щоб жити цікаве. Бо я віза тих людей, хто живе, хто ж не творчо живе, розумієш, хто не бачить на життя творчо. Вони не може, вони мушу бути щось артисти, ні? Вони просто бачать на життя творчо, ні? Тут цікався. Ой, як тяжко, хворуємо, ой, лечимося, їдемо до докторів, поліклініки. Камон, зауважте ці зміни. Тими змінами можна жити, кожен день зовсім інший. Тут такий цуд, кожен день то цуд. Стаєш, ти маєш зміни, право. Кава п'єш, о, вона не така, як вчора. Цікаві, цікаві. Ну, може якийсь цукор ще туди сипати, ну, може тут ще, може якийсь сметанка зложити, може навіть цікаві. Ну, наприклад, приходиш додому, ти ковеш з'яти щось, вєш, бачиш телек, ні? Ну все, він не треба. А ти весь, наприклад, щось почитай, помислі цоколяк, вєш, щось чимось поцікався, ні? Все ж цікавіше, розумієш? І ж ти чимось цього займуєш. Япончиці себе робиш в часі вольному те, от, чи то хінчиці, те, от, орігамі, ні? Та... Власне, вони мають вольний час, у них хліб. Розумієш, кожен раз цікавого приміщаю. І люди живуть дуже багато лет, розумієш? Їм цікаве жити. Бо чоловік жити такий ти втеди, коли йому цікаве. Я хочу, щоб люди жили, розумієш? Я хочу їм показати, що можна жити довго і цікаве. Бо коли чоловік, йому є нецікаве жити, він просто вмирає.
Bo wszystko już nie ma czego, czego żyć. Że wiesz, większość ludzi stwierdza, że mówimy amen, że mówimy tak, tak. Że po prostu jakichś takich nieszczęśliwych, od nas niezależących okoliczności, nie? Umieramy. Бо те околічності, те всі, вже хвороби там, чи ще якісь ще витінчення там в організмі, то вони все проводять до того, як ти чуєшся, ні? От психології. Я знаю, що я мав таку поставу, ні? Навіть мені, дісі, коли я мав, вєш, теж якісь витінчення, ні? Я теж мислю, як то так? Це я не можу, вєш, себе зацікавити чимось? Чому це таке, це глупство якесь, ні? А от часами бува таке речення, і я хочу, щоб, вєш, щоб люди училися, от вєш, одись от того всього, ні? Я наче от того нецікавості, ти таке, не зацікавлення, розумієш? Бо я так в останньому помислив, що вєш. Чи ви всім лечите? Лечите от тих от психологів? Нормально, бо та, тен generation, тих людей, ні? Вони не зауважають, вони мислять, так страшно зауважить зміна. Бо в совєтський час, то зміна, то були, тут якісь, то як джинси якісь наложить, ні? Ага, то тебе одразу з краю, в'яз до міліції. Зауважити, зараз можна зауважити зміни. Зараз можна собі прогнозувати якісь зміни, якісь, інспіруватися тими змінами можна. Треба, бо то утро, бо ми зараз живемо так. Вітро може не можна заборонені зміни зауважити. Все добре, все так само, як вчора. Живемо, їдемо, працюємо, їмо. Бо в мене був такий момент, що не мало на світі нічого, що мені могло б зацікавити. На тиле, щоб могло б уміти задивити, наче задивити, не зацікавити. От цікавитися мені може. Бач, во, арка, а там тен вот змеевик вон на стяне, бач, чисто кухня, та ванна була. Смотри, змеевик. Змеевик, вот типа та тромба, вещь так, отцо, ну, так вот, на ванне слушать урожно, вещь, так, скорпетечки, вещь, такие всякие, вещь,